то насос почав видавати невеликі звуки. Прямо туди вилив. Закрив цистерну і поїхав. Привіт всім. Зараз ночі мінус 17 і ви всі бачили багато роликів, що замерзає солярка, люди мучаються з фільтрами. Звісно, при такій погоді, як дерево повністю замерзло, то ви будете мучитися з соляркою. От, і хочу показати, як я виходжу з положення. Як встановлена система, яка вже служить років 7 на спринтері. А в частності це двигун ОМ 646. Значить, підійшли до спринтера, відкриваємо капот. І я зараз вам все покажу. Значить, от у нас моторчик. І зараз я вам покажу систему, яка підігріває солярку. Зараз, секундочку, відкрутимо, скинемо. Ви все зрозумієте. Значить, все вживу. Отут іде трубка з бака, яка підходить до, з бака йде, яка повинна йти в топливний фільтр. Так от тут є такі плоскі длинні нагрівачі, проточні нагрівачі для солярки. От. Тут на стандартну трубку я надів кусочок трубочки і обмотав його цим, як вам сказати, ізолентою і просто хомутом підв'язав і вивів контакти. Тобто це звичайний проточний нагріватель солярки. І в мороз немає, в принципі, ніяких проблем з паливом. Головне завести машину. Я не пам'ятаю його марка. Якщо я знайду, бачите, все воно старе, дуже сильне. Хоча воно щось там, мабуть, є. Може вже все вигоріло. Не знаю, що там. Але якщо ви бачите, наверное, нічого там не побачите. Якщо знайду марку, то я вам обов'язково скину. Там можете пошукати в інтернеті. Обично, щоб був не сильно товстий і щоб не сильно длинний. І його повністю вистачає. Якщо в бакі солярка починає підмерзати, то насос, правда, іздає, зранку може іздавати звуки. Але потім нагріватель працює. Солярка підігрівається за рахунок обратки. І, в принципі, насос, який в бакі, звуки перестає. Можете, звісно, заливати і хорошу солярку, це теж допоможе. Але я вам по поводу хорошої солярки розкажу ще один маленький случай. В общем, ви поняли, да? Обичний проточний нагріватель для солярки, для топлива. Так і продаються, пошукаєте в інтернеті, ставите. І він тут нікому не мішає, він тут стоїть годами. Ви про нього навіть і забудете. Головне, щоб розйом працював. Маса, щоб була підключена. От. Масу просто кинув сюди. І все, він вже стоїть тут годами. Років 6 він точно стоїть і немає ніяких проблем. Хоча раніше при мінус 14 вже починались проблеми. Зараз проблем взагалі ніяких нема. Як от включаємо зараз запалення. От. О. Значить, я не заводив машину, бо він, якщо довго не заводилось. От, зараз. Все, тепер ще разок нажимаємо. Прижимаємо сцеплення. І от холодний пуск. Зараз мінус 16. Бляха-муха. Що таке? Зараз спробуємо. Бляха-муха. Щось тяжкувато. Треба акумулятор. Дивіться. От якщо вам чутно, хоча може і не чутно, то насос почав видавати невеликі звуки. Це означає, що солярка почала парафінитися. Тобто насос в баку здає звуки, йому тяжко катати. Але
Якщо машина так попрацює, обратка цей подогріє бак і в принципі не буде ніяких проблем. Головне, одразу машину не глушить. Ну, звісно, через пару годин це все буде. Ну і заодно може температура зменшиться, хто його знає. В общем, поки ми якось так виживаємо. Так що ставте проточний подогріватель солярки і, по крайней мере, з фільтрами вам проблем не буде. І взагалі краще все-таки машину заганяти у бокс. По поводу солярки розкажу я вам таку історію. Колись я возив рештовку на нефтебазу, та що згоріла. І колись багато горіло в Київській області всяких нефтебаз. Так от під'їхав я до, скажімо так, до пропускного пункту. Ну і поки начальство адмін позвонить другим, щоб випустили машину. Це, знаєте ж, пропускна система. От. І дивлюся, бензовоз під'їхав. От. Водій вийшов, кудись поліз наверх, потім спустився на цистерну, пішов, взяв відро. Ну, відро, видно, не пусте. Я думаю, мало ли що, може десь солярки не бере собі там чи бензину. Він взяв це відерце повненьке, заліз на бензовоз і вилив прямо відро, скільки там, 10-літрове відро железне, прямо туди вилив. Закрив цистерну і поїхав. Оце вам незамерзаючі присадки. Ну, ось так.